що бери ніж, розрізай кров'яночку. Сухое. Так коньячок кто будет? И оливье дистальте мне теж. Спасибо. Для тих, кому за 30, у вас буде рівно 5 хвилин, щоб знайти свою любов. А після цього звуку чоловіки мають пересісти за інший столик. Отож, найкращий короткометражний фільм. Я запрошую на сцену Аліка Шпилюка. Під ваші оплески член наглядової ради та арт-директор Української кіноакадемії, член та експерт Європейської кіноакадемії, член Міжнародної федерації кінокритиків ФІПРЕСІ. А також чарівну Юлію Сінькевич, член наглядової ради Української кіноакадемії, кінопродюсер та генеральний продюсер Одеського міжнародного кінофестивалю. Прошу зустрічати оплесками. Добрий вечір. Коли ми говоримо про українське короткометражне кіно, треба сказати, що саме з українськими короткометражними фільмами пов'язані найбільші досягнення на фестивальній арені. Я маю на увазі дві золотих пальмові гілки, які 2005 року отримав фільм «Подорожній» Ігоря Стримбіцького, а 2011-го «Крос» Марини Вроди. Власне, і три наших номінанти вже отримали найголовніші призи на найкращих українських кінофестивалях. «Golden Love» отримав головний приз на фестивалі «Відкрита ніч», «Цвях» – головний приз на Одеському міжнародному кінофестивалі і «Кров'янка» – головний приз на кінофестивалі «Молодість». Я дуже бажаю тому фільму, який переможе, досягнути таких же міжнародних успіхів, як і попередні наші українські фільми. Прошу. Добрий вечір ще раз. Насправді для мене велика честь нагороджувати переможця всієї номінації. Мені здається, тут найбільша боротьба була за те, що хто саме виграє в цій номінації. Мені здається, що також короткий метр – це найбільш складний вид кіномистецтва, тому що в досить короткі строки екранного часу треба вкласти головне, головну ідею, головну думку. І навіть стоячи тут, я розумію, наскільки це складне завдання, тому що я теж повинна зробити все коротко, лаконічно, але оголосити головне, власне, переможця. І я відкриваю конверт. Переможцем стає фільм «Кров'янка» Аркадій Непоталюк. Фільм «Кров'янка» – найкращий короткометражний фільм. Ну і запрошуємо творців на сцену. Приз отримує продюсер Максим Осадчий. Режисер фільму Аркадій Непиталюк, продюсер Максим Осадчий. Доброго вечора. Неймовірно приємно отримати цей приз. І ще приємно мені те, що ми вчимося чесно дивитися на своє відображення в дзеркалі. Да? Тому що саме в цьому фільмі є правда про мене самого, про мій народ. І може подекуди це неприємна правда, тому що йдеться про певну ксенофобію, але я її весело показав. Тому що ми веселі ксенофоби, українці. І мені дуже приємно, що ця якась частка мого життя потім пішла в сценарій, і потім ми зібралися, Максимові сподобався сценарій цей, і він зібрав чудову команду, як на мене. І ми за 4 дні якось так
всі зійшлися гарно і дуже швидко попрацювали, але якісно і, як на мене, щось вийшло непогано. Дякую, вітаю. Я також хочу подякувати нашій всій знімальній групі, всім людям, які працювали над цим фільмом. Я хочу подякувати Державному агентству з питань кіно, яке підтримало наш фільм і профінансувало. Ну і також хочу подякувати всім членам Української кіноакадемії, які голосували за наш фільм. Дуже дякую. Дякуємо вам, вітаємо ще раз з перемогою. Оплески!